За ґрати на 6 місяців. Така доля спіткала тих, хто не лив сліз за померлим лідером Північної Кореї Кимом Чен Іром. Нині в країні масово судять людей. Під арештом усі, хто не вдосталь висловлював горе або ж взагалі не брав участі в жалобних церемоніях. Про це дізналися південно-корейські журналісти. Водночас північно-корейське телебачення повідомляє, що після смерти вождя заплакали навіть ведмеді. Нині до влади в країні вже прийшло третє покоління кинів.